Нещодавно, маючи можливість приймати участь на одній з конференцій, одна із моїх колег з паралельної кафедри, доповідаючи частину свого дослідження, яке стосувалося сімейних стосунків в контексті пандемії. І питання, яке ставила вона, це чи змінилися ці стосунки якісно. І в той момент я насправді задумався, чи змінилися стосунки в моїй родині за період карантину. І я зрозумів, що так. Я на це не звертав так цілеспрямовано ніколи уваги, але я побачив, що насправді ми стали ближчими, ніж я це очікував. І ця близькість, вона проявляється не тільки в тому, що ми проводимо багато часу разом, чи маємо можливість спілкуватися, чи якісь інші спільні діяльності. А скоріше в тому, що залишається за умовчанням. Тобто таке відчуття, що я розумію свого сина, свою дружину, своїх навіть близьких друзів з півслова. Те, на що я раніше не звертав увагу, тепер стає цінним в наших стосунках. Я думаю, що в кожної людини ці елементи цінності також набули інших сенсів. Ми почали помічати те, чого не помічали.